Уже рік мешканці будинку по вулиці Льотній, 17А живуть у постійному стресі. А все через те, що намагаються відстояти своє право на спокійне та комфортне життя. Каменем спотикання стала реконструкція приміщення, що розташоване в притул до будинку. Найбільше мешканців багатоповерхівки обурило встановлення твердопаливного котла. Люди запевняють, власник не дотримався усіх технічних норм під час його монтажу і взимку вмикав котел, не маючи на це дозвільних документів. Дітки гуляють, дві дитячі площадки, одна тут, одна тут. Куди вітер подує, туди і. У мене двоє маленьких дітей, я не хочу, щоб вони нюхали це. Я живу на другому поверсі, он смотрите, яка труба на рівні з моїм вікном. Так? Відкривати окошко я не можу. Балкон цілу зиму відкритий, тому що наповняється димом. А коли їх произошла аварійна ситуація з котлом, то у мене навіть квартира була повністю задимлена. Окрім цього, мешканці побоюються, що заплановане відкриття магазину в цьому приміщенні обернеться для них повною катастрофою через шум від холодильників та витяжок. У три ряди холодильники, і возле стін, і посередині, і великі ж холодильники. Як ми далі будемо жити? Власник приміщення запевняє, неодноразово зустрічався з мешканцями будинку, аби залагодити спірні питання. З жильцями починає розмовляти. Бабушки, випускаємо трубу так, випускаємо трубу вище дому. Знову конфлікт. Ми тобі це не дозволимо. Це наш дім, ми тобі не дозволяємо будувати димоход по дому. Говорю, хорошо, я зроблю водну очистку диму. Є такі установки, я вам зараз його покажу. Але мені треба доступ до каналізації. Вони мене не пускають в підвал. Це наш підвал, за користування підвалом, плати оренду. Дмитро Гришин виправдовується, запускав котел узимку вимушено. А якщо в нас такий спорний питання, і ми не можемо вирішити, у нас немає просто виходу. Не було виходу в зимнє час, скажімо так, тому що від отоплення приміщення повністю відключено. Аби якось вплинути на Дмитра Гришина, активісти будинку писали скарги до різних контролюючих органів. В управлінні архітектурно-будівельного контролю розповідають, що цей об'єкт перевіряли вже неодноразово. Спеціалісти зазначають, роботи проводяться згідно з проектною документацією. На даний час роботи будівельні не закінчені, воно все в процесі. Там труба на даний час, вона ще не виведена так, як вона повинна бути. Але вона до здачі об'єкту все буде виконано в відповідність до проєкту. Звукоізоляція також вона, ми не можемо зараз сказати, уточнюється це питання, проєктом передбачена звукоізоляція. Але вона, навіть якщо вона зараз обстежує представник авторського нагляду, обстежує, буде там навіть зривати цю плитку, щоб подивитися, в якому стані там звукоізоляція. Ми будемо його тримати на контролі і дивитися, які там роботи виконуються, чи відповідають вони будівельним нормам. Утім, люди обурюються. Єдине покарання, яке Дмитро Гришин отримав – штраф у 102 гривні від управління ДСНС. Проте сам власник майбутнього магазину запевняє, конфліктувати з мешканцями не збирається, переконує, планує посилити звукоізоляційний шар у приміщенні та вивести трубу котла вище будинку.